Сполучені Штати витратили десятиліття, щоб стати головною силою на Близькому Сході. Вони воювали, будували військові бази, запроваджували санкції, змінювали режими і гарантували безпеку своїм союзникам. Здавалося, цей порядок існуватиме іще дуже довго. Але одна війна все змінила. Сьогодні в усьому світі дедалі частіше звучить незручне питання. А чи не програли Сполучені Штати війну проти Ірану? Звучить парадоксально, адже американська армія має найбільший військовий бюджет у світі, Іран зазнав величезних втрат, частину його військової інфраструктури було знищено, проте, коли гармати замовкли, виявилося, що саме Тегеран отримав головний стратегічний приз. Іран не лише зберіг свій режим, він отримав найпотужніший важіль впливу на світову економіку – контроль над Ормузькою протокою, через яку проходить майже 1/5 світової торгівлі нафтою та газом. А Вашингтон тепер змушений вести переговори про поступове послаблення санкцій, які сам роками будував як головний інструмент тиску. Але найважливіше навіть не це. Насправді, ця війна була не про Іран. Вона стала моментом, коли весь світ побачив, американська модель домінування більше не працює як раніше. Союзники США почали шукати нових партнерів. Китай отримав історичний шанс розширити свій вплив. На Близькому Сході формуються нові військові і політичні коаліції, а країни дедалі частіше готуються до світу, де правила більше не диктує одна наддержава. Можливо, ми стали свідками не просто завершення іще однієї близькосхідної війни. Можливо, ми стали свідками народження нового світового порядку. Чому Дональд Трамп фактично програв і війну, і переговори? Чому Іран, попри колосальні втрати, може вважати себе переможцем? Як одна вузька морська протока здатна змінити світову економіку? І чому найближчі роки можуть стати періодом найбільшої геополітичної невизначеності за останні десятиліття? Саме про це і поговоримо у нашому відео. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Довга тінь війни з Іраном. Після розпаду Радянського Союзу Сполучені Штати були головним архітектором безпеки на Близькому Сході. Монархії Перської затоки спиралися на американські гарантії та санкції. Військова присутність стримувала Іран, а процес арабо-ізраїльської нормалізації поступово розширювався. Такий порядок забезпечував безперебійні поставки нафти, обмежував вплив Тегерана і Пекіна та закріплював за Вашингтоном роль ключового геополітичного арбітра в регіоні. Коли наприкінці лютого 2026-го Сполучені Штати та Ізраїль розпочали атаку на Іран, цей статус-кво вже хитався. Бойові дії лише прискорили руйнування порядку, який Вашингтон сам будував десятиліттями. Режим у Тегерані перебував у безпрецедентно слабкому становищі. Він зіткнувся із економічними та екологічними кризами, ослабленими оборонними спроможностями, внутрішніми потрясіннями і зовнішнім тиском після жорстокого січневого придушення протестів, під час якого загинули 30 тисяч його громадян. Однак після 40 днів війни та 2 місяців хиткого припинення вогню Ісламська Республіка вийшла із цього випробування неушкодженою, підбадьореною і з новим інструментом стримування, який виявився потужнішим за всі види озброєнь – контроль над Ормузькою протокою. Наприкінці квітня державний секретар США Марко Рубіо визнав, що протока стала для Ірану економічною ядерною зброєю. Світ тепер розуміє, що якщо Іран атакує, він перекриє протоку, порушивши роботу енергетичних ринків у глобальному масштабі.
За даними Міжнародного енергетичного агентства, у 2025 році через неї щодня проходило в середньому близько 20 мільйонів барелів нафти і нафтопродуктів та близько 20% світових обсягів нафти і газу. Це один із найважливіших енергетичних вузьких проходів у світі. Про це ми детально розібрали у серії відео про економічні війни на каналі «Ціна держави». Якщо говорити прямо, президент США Дональд Трамп програв і війну, і переговори про її завершення. Але якщо Тегеран перегне палицю, він може програти мир. Підписаний між США і Іраном меморандум із 14 пунктів поки що лише відкладає найскладніші питання. Він фіксує припинення вогню та окреслює тимчасове відновлення судноплавства через Ормузьку протоку та часткове послаблення санкцій, зокрема через відновлення експорту іранської нафти. Він також окреслює параметри гіпотетичної остаточної угоди. На час 60-денних переговорів сторони погодилися забезпечити вільний прохід комерційних суден. Після цього періоду Іран уже заявив про намір запровадити нові правила, зокрема щодо стягнення зборів за проходження протоки. Спікер парламенту Мохаммед Галібаф прямо заявив, що Ормузька протока ніколи не повернеться до попереднього стану. Вашингтону фактично доведеться демонтувати складну багаторівневу систему санкцій, яку адміністрація Трампа свідомо вибудувала після виходу США у 2018 році з ядерної угоди з Іраном, укладеної між Іраном та США, Великобританією, Францією, Росією, Китаєм та Німеччиною. США накладали на Іран санкції за кількома правовими механізмами, свідомо створюючи юридичні і бюрократичні перешкоди, аби обмеження не можна було швидко і просто зняти. Логіка Тегерана зрозуміла. Після значних економічних втрат він прагне конвертувати військовий результат у довгострокові політичні та економічні дивіденди. Проте спроба змінити правила судноплавства в одній із найважливіших морських артерій світу може мати протилежний ефект. Якщо Тегеран почне стягувати плату за прохід чи іншим чином обмежуватиме судноплавство, він сам послабить свій головний запобіжник від нової війни, бо це стимулюватиме пошук альтернативних маршрутів, послаблюватиме стратегічне значення протоки і водночас підвищуватиме ризик нового конфлікту. Іран не відмовиться від новоздобутого контролю над Ормузькою протокою без компенсації. У травні Іран створив новий механізм – адміністрацію протоки Перської затоки для управління Ормузькою протокою. У межах цього процесу Іран в односторонньому порядку заявив про контроль над значною розширеною морською зоною, яка заходить у територіальні води Оману та Об'єднаних Арабських Еміратів. Зобов'язав судна отримувати попередній дозвіл на проходження протокою і дав зрозуміти, що військові кораблі недружніх держав не є бажаними для транзиту. Іран запропонував, щоб адміністрацію управляли спільно з Оманом, який також межує із протокою. Сполучені Штати 27 травня 2026 року внесли новостворений механізм до санкційного списку як структуру, пов'язану із корпусом вартових Ісламської революції, і створену для збору платежів із суден, що проходять Ормузькою протокою. КВІР також входить до терористичного списку ЄС та є об'єктом санкцій з боку Австралії, Канади та інших держав. Якщо Іран запровадить збори за прохід Ормузькою протокою, це матиме серйозні наслідки не лише для глобального судноплавства, а й для самого Тегерана. Навіть якщо Оман приєднається до адміністрації протоки, а Сполучені Штати зрештою схвалять схему зборів, один із найзавантаженіших морських вузьких проходів світу все одно може фактично стати доступним лише для іранської мережі нелегальних суден, відомої як примарний флот, і для кораблів, на які не поширюються дії американських та європейських санкцій. Такий фінал є неприйнятним для держав Затоки, а також для значної частини Азії та Європи. Ця динаміка пришвидшила б регіональні зусилля із пошуку альтернативних шляхів в обхід протоки, процесу тривалого і дорогого, але необхідного, якщо протока не буде повністю відкритою. Хоча війна показала, наскільки складно знайти альтернативні маршрути, держави Затоки будуть мотивовані розвивати нову енергетичну інфраструктуру, яка обходила б Ормузьку протоку. Так само неприйнятним є і спротив Ірану
проходу військових кораблів через протоку. Сполучені Штати і Франція мають великі військово-морські бази у Перській затоці, доступ до яких можливий лише через протоку, які мають ключове значення для регіональної безпеки. У Бахрейні розташована база військово-морських сил та командування 5-го флоту США. Франція з 2009 року має військову присутність в Абу-Дабі. Ормузька протока – не єдине питання, яке визначатиме повоєнний Іран. Як держава-учасниця договору про нерозповсюдження ядерної зброї, Іран має дотримуватися своїх зобов'язань і дозволити Міжнародному агентству з атомної енергії відновити присутність, необхідну для перевірки того, що він таємно не прагне створити ядерну зброю. Іранська угода про гарантії з МАГАТЕ набула чинності 15 травня 1974 року. Саме в межах цієї системи МАГАТЕ здійснює перевірки, покликані підтвердити, що заявлений ядерний матеріал не відводиться на військові цілі. Іран має почати відновлювати відносини з сусідами, яких він несправедливо зробив мішенню у війні, якої вони не хотіли. Нові лідери Ірану можуть не прагнути нічого більшого від Сполучених Штатів. Вони не довіряють готовності Трампа дотримуватися великої домовленості з огляду на те, що у війні загинули батько, мати, дружина і син верховного лідера Моджтаби Хаменеї. Тому головне випробування для Ірану може початися не під час війни, а після неї. Так само, як Трамп переоцінив власні можливості, розпочинаючи конфлікт, Тегеран ризикує припуститися тієї самої помилки, намагаючись диктувати умови миру. І замість того, щоб використати військові досягнення 12-денної війни у червні 25-го для створення довгострокових стратегічних переваг, Сполучені Штати та Ізраїль безрозсудно пішли на ескалацію і опинилися у гіршій позиції. Тепер Іран перебуває у схожій позиції. Він вважає, що виграв недавню війну і, ймовірно, відчуватиме спокусу дотиснути свою перевагу. Але так він дуже легко може відкотити себе назад. 2. Табори держав Близького Сходу. Для інших близькосхідних держав проблема завершення війни не лише в тому, що Сполучені Штати не змогли здобути вирішальної перемоги над Іраном, а й тому, що протягом усього конфлікту Вашингтон діяв непослідовно і непередбачувано. Це підірвало довіру до здатності США і надалі виконувати роль єдиного гаранта стабільності. У міру того, як довіра до Вашингтона слабшає, американські партнери в регіоні вдаються до формування нових коаліцій, які дають їм більше простору для самостійних дій. Держави Близького Сходу дедалі чіткіше гуртуються у два протилежні табори. З одного боку, коаліція, ядром якої є Ізраїль та Об'єднані Арабські Емірати. Вона тісно пов'язана із Сполученими Штатами, а в питаннях оборони, економіки та енергетики іноді також включає Грецію та Індію. Коріння цього блоку сягає 2020 року, коли Ізраїль нормалізував відносини з Об'єднаними Арабськими Еміратами, Бахрейном і Марокко в межах Авраамових угод, укладених за посередництва першої адміністрації Трампа. Головна мета угод – відмова від конфронтації, перехід до мирного співіснування та розвиток взаємовигідної співпраці в регіоні Близького Сходу. Пізніше до них приєдналися Марокко та Судан. Тож Ізраїль та Об'єднані Арабські Емірати зблизилися через спільне бачення Ірану як головної загрози. Але також їх дедалі більше об'єднує конкуренція з Туреччиною та Саудівською Аравією за вплив у регіоні, а ще поглиблення комерційних зв'язків у технологіях, торгівлі та інвестиціях. З іншого боку, ісламська коаліція, опорою якої є такі суннійські важковойовики, як Саудівська Аравія, Туреччина, Пакистан і дедалі активніше Єгипет. Ці регіональні середні держави покладаються на Вашингтон у питаннях безпеки, однак зближуються між собою у відповідь на загрози, які, на їхню думку, походять не лише від Ірану, а й від Ізраїлю, з огляду на те, як він проводить масштабні операції в Газі та на Західному березі, завдає ударів по Сирії, Лівану, а також нарощує вплив на Африканському розі. Для багатьох держав регіону це означає, що Ізраїль із локального гравця дедалі більше перетворюється на самостійну силу, здатну змінювати баланс сил незалежно від позиції сусідів. Ведення Сполученими Штатами війни проти Ірану іще більше переконало країни по обидва боки цього розколу, що їхня глибока залежність від Вашингтона може стати вразливістю, а отже їм потрібно розвивати тісну місцеву координацію.
Часи, коли один телефонний дзвінок із Вашингтона містив інструкції, які поспішали виконувати, залишилися позаду. Китай тим часом користується цим зсувом, позиціонуючи себе для більшої ролі на повоєнному Близькому Сході. І робить він це без потреби брати на себе тягар лідерства, який колись ніс Вашингтон. Те саме роблять і середні держави із великими амбіціями, такі як Індія та Пакистан. Припинення вогню не означає завершення регіонального поділу на Близькому Сході. Навпаки, воно підштовхує геополітичне перегрупування вздовж нових ліній розлому. Ця тенденція виходить за межі регіону. Від Східної Азії до Європи і Латинської Америки більшість урядів доходить до схожих висновків щодо надійності Вашингтона. Тому вони починають шукати запасні варіанти, поглиблюють регіональні союзи, диверсифікують економічні зв'язки, активніше співпрацюють з іншими центрами сили. Отже, близькосхідне перегрупування є передвісником змін у партнерствах США по всьому світу. Гра на кілька фронтів, розкол регіону. Коли в лютому Іран почав завдавати ударів по військових і цивільних об'єктах на усьому Близькому Сході, багато хто очікував, що арабські держави Перської затоки згуртуються проти спільного ворога. Натомість війна лише поглибила розрив, який уже зростав між Саудівською Аравією та Еміратами, найбільшими економіками затоки та її фактичними лідерами. Номінальний ВВП Саудівської Аравії становить близько 1,3 трильйонів доларів, Об'єднаних Арабських Еміратів – понад 600 мільярдів доларів, що робить їх першою та другою економіками серед країн Ради співробітництва арабських держав Перської затоки, політико-економічного об'єднання, до якого входять, крім двох згаданих країн, ще Бахрейн, Кувейт, Оман і Катар. Саудівський спадкоємний принц Мухаммед ібн Салман і президент Еміратів Мухаммед бін Заїд колись діяли у тісній координації. Кожен із них консолідував майже абсолютну владу у своїй країні і запустив амбітні проєкти національної трансформації. Однак, у міру того, як обидва лідери виробляли різні економічні стратегії та конкурентні інтереси, а також підтримували протилежні сторони у громадянських конфліктах у Судані та Ємені, їхні відносини охололи. Наприкінці 2025 року цей розлом став помітнішим. У вересні Ізраїль здійснив військовий удар у Катарі, внаслідок якого загинув один співробітник катарських сил безпеки та 5 членів переговорної групи Хамас, які саме оцінювали американську пропозицію щодо завершення війни у Газі. Це був перший в історії ізраїльський удар по державі, члену Ради держав Перської затоки. Вашингтон у відповідь не зробив нічого. Для Ер-Ріяда ця атака стала сигналом, що Ізраїль, як і Іран, може перетворитися на дестабілізаційну силу і поклала сумніви, чи Вашингтон здатен або готовий стримувати своїх союзників так само, як і своїх противників. Менш ніж за 2 тижні після ізраїльського удару Саудівська Аравія підписала пакт про взаємну оборону з Пакистаном, 7-ю ядерною державою та опонентом Ізраїля. Договір передбачає, що будь-яка агресія проти однієї з країн вважатиметься агресією проти обох. Відтоді Пакистан розмістив у Саудівській Аравії 13 тисяч військових і перекинув ескадрилью бойової авіації. З кінця січня 2026-го Саудівська Аравія також розглядала можливість укладення подібної оборонної угоди із Туреччиною та вела переговори з Єгиптом і Сомалією щодо створення військової коаліції для протидії емігрантському та ізраїльському впливу на Африканському Розі. Тож Саудівська Аравія позиціонує себе у центрі регіональної коаліції, яку Вашингтон не створював і не може повністю контролювати. Арабські Емірати винесли з війни зовсім інші уроки. Якщо Ер-Ріяд розглядає самостійні військові дії Ізраїлю як новий виклик регіональному балансу сил, то Абу-Дабі, навпаки, сприймає Ізраїль як найефективнішого і найнадійнішого партнера у сфері безпеки. Коли іранські ракети і безпілотники почали падати на території ОАЕ, Ізраїль без додаткових прохань запропонував допомогу у протиповітряній обороні. Єгипет, попри багаторічну підтримку із боку Еміратів, не надав негайної допомоги і розгорнув винищувачі лише після кількох тижнів критики з боку Об'єднаних Арабських Еміратів. У результаті Абу-Дабі поглибив оборону та розвідувальну співпрацю з Ізраїлем і Сполученими Штатами, розширив економічні зв'язки, закріплені Авраамовими угодами, і позиціонує себе як опору проізраїльського блоку.
Попри збереження окремих форматів співпраці, провідні держави тяжіють до різних центрів сили. Одні роблять ставку на стратегічне партнерство з Ізраїлем як головною військовою силою регіону, інші прагнуть створити систему, яка стримуватиме будь-яку державу, що претендує на регіональне домінування. Саме це стає новою логікою близькосхідної політики безпеки. Нервова реакція Близького Сходу. Обидві коаліції погоджуються, що Тегеран є загрозою, яку необхідно стримувати, і розглядають війну як стратегічну невдачу в цьому сенсі. Здебільшого обидва блоки також вважають, що Трамп зрадив їхні безпекові та національні інтереси, дозволивши прем'єр-міністру Ізраїлю Бін'яміну Нетаньяху визначати хід наступу, адже ізраїльські удари по іранських енергетичних об'єктах спровокували іранські контратаки по Бахрейну, Кувейту, Катару, Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Обидва блоки також сходяться на тому, що Сполучені Штати надто вузько зосереджені на відновленні проходу через Ормузьку протоку та закритті іранського ядерного досьє, приділяючи замало уваги тисячам іранських дронів, уцілілому ракетному арсеналу Тегерана та його підтримці потужних збройних угруповань в Іраку, Лівані та Ємені. Однак завершення війни особливо чітко підкреслює те, у чому дві коаліції розходяться найглибше, і як саме відповідати на іранський виклик після укладення угоди. Саудівська Аравія та її партнери по коаліції сподіваються використати свій сукупний вплив і тіснішу координацію, щоб урівноважити, стримати і, можливо, досягти певного порозуміння з Ісламською Республікою. Коаліція Аврамових угод, навпаки, розглядає іранський режим як постійну і непримиренну загрозу, якій необхідно протистояти, замість того, щоб приєднатися до саудівських зусиль зі створення важелів впливу на Іран. Абу-Дабі посилює спроби наростити жорстку силу та поглиблює оборонні зв'язки з Ізраїлем і Сполученими Штатами. Якщо спростити, протилежні підходи зводяться до стримування з одного боку і продовження конфронтації з іншого. Коаліції також не погоджуються щодо ролі Ізраїлю на Близькому Сході. Від початку війни в Ірані 28 лютого Ізраїль розширив окупацію в Лівані, на палестинських територіях і в Сирії. Що чекає на Ліван? Однією з головних передумов старту американо-іранського діалогу стало саме припинення бойових дій між Ізраїлем та підтримуваним Іраном угрупованням Хезбола. Саме тому 19 червня 2026 року за посередництва США вдалося погодити режим припинення вогню. Втім, уже за кілька годин після набуття ним чинності домовленості почали руйнуватися. Ізраїльська армія повідомила про нові атаки із боку Хезболи, після чого завдала серію ударів по цілях на півдні Лівану. У свою чергу, Хезбола заявила, що не дозволить Ізраїлю вільно діяти на території країни, а ізраїльська влада наголосила, що не вважає себе стороною американо-іранських домовленостей і продовжить військові операції стільки, скільки вважатиме за потрібне. Через нову хвилю бойових дій переговор між США та Іраном довелося кілька разів переносити. Спочатку Джей Ді Венс навіть скасував запланований виліт до Швейцарії, оскільки сторони сумнівалися, що перемир'я триватиме. Лише після додаткових консультацій американська делегація усе ж прибула до місця переговорів. Питання Лівану зараз є одним із центральних. Обговорюється створення механізму контролю за дотриманням режиму припинення вогню, щоб уникнути нових зривів і не допустити переростання локальних сутичок у масштабний регіональний конфлікт. Від того, чи вдасться стабілізувати ситуацію в Лівані, залежить не лише майбутнє американо-іранського діалогу, а й безпека Ормузької протоки, світових поставок нафти та загальна стабільність на Близькому Сході. Що чекає на Сирію? Сирія стала іще одним прикладом розходження регіональних інтересів. Ізраїль, схоже, робить ставку на те, що країна має залишатися ослабленою і фрагментованою, без можливості відновити свій військовий потенціал. Саудівська Аравія та Туреччина, навпаки, прагнуть консолідувати Сирію навколо нового уряду Ахмеда аш-Шараа, вважаючи, що сильна, але передбачувана держава становить меншу загрозу, ніж затяжна громадянська війна. Тим часом палестинське питання залишається головним бар'єром для арабо-ізраїльського зближення. Війна в Газі, ескалація на західному березі зробили політичну нормалізацію з Ізраїлем значно дорожчою для арабських урядів. Саме тому Саудівська Аравія поставила на паузу домовленості з Ізраїлем і натомість активізувала співпрацю із сунітськими державами та курс на обережну розрядку з Іраном. Розкол на Близькому Сході.
Цей розкол виходить за межі безпекової сфери, оскільки дві коаліції мають різні бачення майбутнього Близького Сходу в умовах, коли відновлювальна енергетика починає конкурувати із нафтою. На початку травня Абу-Дабі вийшов з ОПЕК – альянсу нафтовидобувних країн, у якому домінує Саудівська Аравія. Об'єднані Арабські Емірати уже є найбільш диверсифікованою економікою Близького Сходу із потужними секторами фінансів, нерухомості, туризму, логістики та технологій. Вийшовши з ОПЕК, країна створила собі можливість у короткостроковій перспективі експортувати більше нафти, поки попит і ціни залишаються відносно високими, і спрямовувати отримані доходи на довгострокові ставки в технології та цифрову інфраструктуру. Для Саудівської Аравії такий розвиток подій є невигідним. Об'єднані Арабські Емірати були третім за обсягом видобутку нафти виробником в ОПЕК, і їхній вихід послабить здатність організації контролювати світову пропозицію та підтримувати високі ціни на нафту. А дешевша нафта безпосередньо вдарить по бюджетних доходах Саудівської Аравії, яка намагається наздогнати Емірати. Саудівська ініціатива «Візія 2030» спрямована на модернізацію та диверсифікацію економіки країни і зменшення її залежності від нафти. Принесла певний прогрес, однак досі далека від досягнення багатьох цілей, зокрема завдання залучати $100 мільярдів прямих іноземних інвестицій щороку до 2030-го. У 2025 році Ер-Ріяд залучив лише $35,4 мільярдів прямих іноземних інвестицій, тоді як Об'єднані Арабські Емірати отримали понад $45,5 мільярдів. Абу-Дабі також може скоротити або припинити участь в інших інституціях, де домінує Саудівська Аравія, зокрема в Лізі арабських держав, Організації ісламського співробітництва і навіть у Раді арабських держав Перської затоки. Це іще більше розмиватиме інституційну архітектуру, яка колись давала Саудівській Аравії лідерство в арабському світі. Уже помітні ознаки поступового розшарування Ради Перської затоки вздовж ліній формування двох регіональних блоків. Кувейт і Катар демонструють обережне зближення із Саудівською Аравією, тоді як Бахрейн дедалі тісніше орієнтується на Об'єднані Арабські Емірати. Оман зберігає окрему позицію, підтримуючи прагматичну координацію із Тегераном. У результаті ключові багатосторонні механізми регіону дедалі частіше працюють у режимі мінімального консенсусу через розбіжність у стратегічних інтересах. Усе відносно. Ширший урок цієї війни полягає в тому, що Близький Схід дедалі глибше занурюється у так званий G0 – світ, у якому жодна окрема держава не здатна і не готова підтримувати глобальний порядок. Цей термін вперше прозвучав у книзі «Кожна нація сама за себе» американського політолога Ієна Бремера. Сполучені Штати залишаються головним безпековим актором у регіоні. Однак довіра місцевих держав до Вашингтона послабла. Регіональні країни тепер страхуються від ризиків, диверсифікують партнерства і шукають більшої стратегічної автономії. Єгипет, Пакистан, Саудівська Аравія та Туреччина також фактично почали виконувати роль балансирів, тоді як Ізраїль та Об'єднані Арабські Емірати поглиблюють оборонні і економічні зв'язки зі Сполученими Штатами та між собою. Китай є головним геополітичним вигодонабувачем цього зсуву. Для багатьох країн Пекін виглядає передбачуваним, менш ідеологізованим і менш схильним до різких політичних розворотів, ніж Вашингтон. Китай не має ворогів на Близькому Сході і не показує шаленого бажання ставати гарантом безпеки регіону. Та йому і не потрібно брати на себе тягар заміни Сполучених Штатів, щоб скористатися зрушеннями. У регіоні, настороженому до мінливої американської політики, Китай уже істотно розширив присутність у Перській затоці не лише в енергетиці, а й у торгівлі, інфраструктурі та технологічних секторах. В Азії його домінантні позиції у виробництві батарей, електромобілів і критично важливих мінералів, на яких тримається енергетичний перехід, роблять його незамінним комерційним партнером для великих імпортерів енергії, незалежно від їхніх безпекових зв'язків із Вашингтоном. За даними Міжнародного енергетичного агентства, Китай контролює майже 85% світових виробничих потужностей акумуляторних елементів і має провідні позиції у виробництві катодних та анодних матеріалів, а також у переробці багатьох критично важливих мінералів. Про домінування Китаю у Пакистані та Червоному морі ми розповідали у відео «Чому інвестиції Китаю є злом?». А про контроль КНР над виробництвом батарей у нас є відео «Війна США і Китаю за ресурси світу».
З огляду на ймовірність того, що Іран залишатиметься загрозою для своїх сусідів навіть після фіналізації угоди, країни ісламської коаліції на чолі з Саудівською Аравією шукають способи регулювати регіональну напругу. Одна із ідей, яку, за словами окремих дипломатів, висувала Саудівська Аравія, це пакт про ненапад між країнами раби арабських держав Перської затоки та Іраном, змодельований за аналогією із Гельсінським актом, який у 1975 році став одним із ключових документів розрядки між Сходом і Заходом і допоміг послабити напруження холодної війни у Європі. Перспективи такого пакту залишаються неясними, але вони видаються сильнішими, ніж зусилля Трампа розширити Авраамові угоди. Тобто центр тяжіння усе більше зміщується від Вашингтона до Пекіна. Така трансформація здатна змінити баланс сил далеко за межами дипломатії, вплинувши на перебіг конфліктів в Іраку, Лівані та Ємені. Водночас ці держави навряд чи відмовляться від американських безпекових гарантій. Найімовірніше, вони продовжать спиратися на США у військовій сфері і водночас активніше інтегруватимуться у китайський економічний простір, розширюючи співпрацю у торгівлі, логістиці, енергетиці, високих технологіях і цифровій інфраструктурі. Такий підхід дедалі більше стає новою нормою для держав регіону. Безпека від США, економіка від Китаю. Початок великого протистояння. Найімовірніше, наслідком цієї війни стане іще більш поляризований і фрагментований Близький Схід. Регіональні інституції дедалі більше втрачатимуть ефективність. Суперницькі коаліції остаточно оформляться, а конкуренція зовнішніх держав за вплив лише посилюватиметься. Китай, а також Індія, Пакистан та інші актори і надалі просуватимуться в регіон, розширюючи свою економічну і дипломатичну роль, але уникаючи витрат гегемонного лідерства. Ця тенденція навряд чи обмежиться лише Близьким Сходом. Уряди в усьому світі вже діють на основі спільного діагнозу. Сполучені Штати більше не є надійними, а скорочення довгострокової залежності від Вашингтона стало стратегічним пріоритетом зовнішньої політики. Європа рухається до автономії через збільшення оборонних видатків, зародження європейських командних структур і більший акцент на закупівлі озброєнь у неамериканських виробників. Лише у 2024 році оборонні витрати країн ЄС досягли рекордних 343 мільярдів євро. А у 2025-му Європейська комісія представила програмний документ «Біла книга для європейської оборони. Готовність до 2030 року», який передбачає спільні закупівлі озброєнь, розвиток європейського оборонно-промислового комплексу та скорочення критичної залежності від третіх країн. У перспективі це створює нові виклики для оперативної сумісності всередині НАТО, яка десятиліттями будувалася навколо американських стандартів, технологій і систем озброєння. В Азії Японія пом'якшила свої повоєнні обмеження на експорт озброєнь. У грудні 2023 року країна переглянула правила. Тепер оборонне обладнання, виготовлене в Японії за ліцензією іноземних оборонних фірм, включаючи готову продукцію, тепер може експортуватися до країни-ліцензіата, а звідти до третіх країн. Південна Корея вивчає можливість власного ядерного потенціалу. Опитування Asan Institute 25-го року зафіксувало дуже високу суспільну підтримку цієї ідеї. 76,2% громадян за придбання власного ядерного арсеналу. Кроки, які ще 10 років тому були б немислимими і сигналізують про ерозію гарантій розширеного стримування, і що понад 70 років лежали в основі американської системи союзів в Азії. У Латинській Америці країни дедалі більше орієнтуються на розширення економічних зв'язків не лише зі США, а й між собою та з іншими глобальними центрами сили. Символом цієї тенденції стала політична домовленість, досягнута 6 грудня 2024 року між ЄС і країнами Меркосур – Аргентиною, Бразилією, Парагваєм та Уругваєм щодо укладення масштабної угоди про вільну торгівлю. Фактично, йдеться про створення одного з найбільших торговельних просторів у світі, який охоплює понад 700 мільйонів споживачів. Передбачено поступове скасування мит на більшість товарів, спрощення доступу європейських компаній до ринку Південної Америки, відкриття державних закупівель, поглиблення інвестиційної співпраці та зниження бар'єрів для експорту промислової і аграрної продукції. Європа прагне зміцнити свої позиції в регіоні, який десятиліттями вважався сферою домінуючого впливу США.
Новий світовий порядок уже формується. У ньому країни поступово відходять від моделі, у якій Сполучені Штати були беззаперечним центром економічного та політичного тяжіння. Темпи та глибина цих змін різняться від регіону до регіону. Однак загальна тенденція очевидна. Світ дедалі швидше переходить до багатополярної моделі, де держави шукають нові центри сили та нові формати співпраці. У цьому контексті війна навколо Ірану зробила значно більше, ніж просто змінила баланс сил на Близькому Сході. Конфлікт прискорив геополітичний перерозподіл від Східного Середземномор'я до Індійського субконтиненту, послабив регіональний порядок, який десятиліттями підтримувався Сполученими Штатами, та відкрив нові можливості для інших глобальних гравців, насамперед Китаю, Туреччини, країн Перської затоки та Європейського Союзу. І якщо Близький Схід став першим регіоном, що входить у так званий світ G0, де жодна держава більше не здатна одноосібно визначати правила гри, то, ймовірно, він не стане останнім. Переговори між США та Іраном іще залишають шанс на деескалацію, однак у разі їхнього зриву продовження військового сценарію буде цілком реальним. І саме від результату цих переговорів значною мірою залежить, чи відбудеться нинішній процес глобального перерозподілу сил мирним шляхом, чи він набуде нової, значно небезпечнішої форми. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Як ви вважаєте, епоха беззаперечного лідерства США справді добігає кінця? Чи Америка ще здатна повернути собі роль єдиного центру впливу? Можливо, якщо зупинить війну навколо Ірану і Трамп тріумфально отримає Нобелівку миру. Поділіться своїми думками під відео. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео.